Злочинну схему увозу і реалізації авто на території Євразійського економічного союзу викрили білоруські митники. Огульні кількості підманним чином праз білорусько-літовську границю було перевезено 16 машин. Державні номери для легковиків і подроблені посвідчення об їх реєстрації на території Росії злочинці заказували праз інтернет. Після встановлювали знаки на нібито часово увезені з Литви автомобілі. Наступним кроком був їх продаж у Білорусі, причому по значно заніженим коштам. Коли схема була розкрита, уладальники, які повелися на танні авто, залишилися без грошей і транспорту. Організаторам нелегального каналу поставки погрожає позбавлення волі терміном до 6 років. Преступній групі, діючій по предварительному зговору, були задіяні громадяни Литви, Росії, Білорусі. В общій сложності вони реалізували порядка 16 транспортних средств, которые были ввезены на территорию Евразийского экономического союза по процедуре временного ввоза с обязательством их обратного вывоза. Те транспортные средства, которые были уже в собственности новых владельцев и находились на всей территории Республики Беларусь, были установлены сотрудниками правоохранительных подразделений таможен в результате проведенных оперативно-розыскных мероприятий. В общей сложности ущерб, нанесенный бюджету Евразийского экономического союза, составил свыше 620 тысяч белорусских рублей.